У цьому ролику обговоримо прививки та сертифікати, які характерні для цього локдауну. Обговоримо, хто та що може вимагати, а також наскільки це законно. Кому ця тема цікава, обов'язково додивляйтесь ролик до кінця, впевнений, буде актуально. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Перед тим, як почати розповідати, власне, цю тематику, яку я заявив, я зразу скажу, що тут не буде обговорення ніяких фейків, конституційності, законності всіх цих речей, тому що ми виходимо з того, що закони діють, вони прийняті і вони не були скасовані. Тому ми обговорюємо практичні норми закону, це по-перше, а по-друге, я даю чітку вказівку, як, враховуючи ці практичні норми закону, діяти і себе поводити. Ми обговоримо, як ви зможете, по-перше, виконати свій громадський обов'язок, по-друге, як ви можете працювати в оранжевій та червоній зоні карантину, яка встановлена майже по всій території України на момент зйомки цього ролика. Осінній локдаун цього року характерний тим, що велику кількість обмежень передали на місця. Це означає, що місцеві ради мають право на місці встановити якісь додаткові обмеження до тих, що встановлені на загальнодержавному рівні. Але знову ж таки, більше пом'якшень дати, ніж ті, що встановлені на державному рівні, місцеві ради права не мають. Тобто є певний стандарт і тенденція, яку задали на державному рівні, а посилити це можуть на місцевому рівні, якщо такого бажають. Крім того, характерно те, що на цьому локдауні ті, хто мають прививки, по суті, локдаун на них взагалі не поширюється. Також те, що мені не зовсім подобається, в цьому році немає ніякого зручного державного сервісу, який дає чітко і швидко можливість відслідкувати, яка зона карантину в конкретній області. Але я знайшов один ресурс, який дає можливість це оперативно відслідкувати. Якщо вам цікаво, залишу на нього посилання в своєму телеграм-каналі. Він вам допоможе станом на кожен день перевіряти, яка область, в якій зоні карантину на конкретну дату. На момент зйомки цього ролику майже по всій території України встановлена червона зона, саме тому на цих обмеженнях та на цих прикладах я буду надавати свої роз'яснення та рекомендації. Знову ж таки наголошую, що дуже важливим аспектом всіх цих обмежень, про які я буду говорити, є те, що вони поширюються не на всіх. Є перелік осіб, на яких ці обмеження щодо локдауну взагалі не поширюються, незалежно від того, яка зона – оранжева, червона – це не буде мати значення. Якщо ви особа до 18 років, обмеження на вас жодні не поширюються. Якщо у вас є довідка про те, що ви виздоровіли протягом останніх 180 днів, ця довідка є лікарська, на вас теж жодні обмеження не поширюються. Якщо у вас є тест, що ви не хворий, і цьому тесту не більше, ніж 72 години, обмеження жодні на вас не діють. Крім того, якщо у вас є дві дози повної імунізації, на вас жодні обмеження теж не мають поширення. Цей перелік осіб для червоної зони, який я перелічив, має відношення і до ваших працівників, і до ваших клієнтів, і до вас як підприємців. Що мається на увазі? Якщо ви, наприклад, заклад харчування, кафе, ресторан, бар, ваші працівники і ваші клієнти імунізовані повністю, тоді на вас локдаун не поширюється. Але давайте поговоримо ще трішки про теорію. В червоній зоні повністю заборонено працювати барам, кафе, ресторанам, окрім на виніс або на доставку. Крім того, заборонено відвідувати торгово-розважальні центри, крім зон з продуктами харчування, з ліками, з зоотоварами, насінням, банками, поштою, засобами гігієни та побутовими хімічними засобами. Ці зони можна відвідувати в супермаркеті навіть без жодної вакцинації чи якихось додаткових довідок. Заборонено працювати та заборонено відвідувати заклади, які надають побутові послуги населення, тобто, наприклад, це майстерні та перукарні, якщо, відповідно, немає документації про сертифікацію чи якихось тестів про те, що хвороби немає. Заборонено відвідувати та проводити культурні та масові заходи. Також заборонена робота фітнес-центрів, спортзалів, басейнів. Крім того, заборонено працювати всім ринкам, крім продовольчих, а також не можуть працювати хостели та готелі, якщо їхні працівники та відвідувачі не мають імунізації. Знову ж таки, наголошую, цей перелік обмежень, він поширюється тільки на тих, хто старше 18 років,
не мають імунізації, не мають довідки про те, що вони перехворіли, а також не мають тесту про те, що вони станом на зараз не хворі. Головне питання, насправді, яке виникає, уявімо, що, добре, я всі ці обмеження знаю, розумію, але ігнорую. Який штраф мені може бути, якщо я ці обмеження не виконую? Відповідаю, вас можуть оштрафувати від 17 до 34 тисяч гривень. Це може робити або поліцейський, або Держспоживслужба. Ніхто, крім них, оштрафувати вас не зможе. Але знову ж таки, поліцейський і Держспоживслужба приходять, фіксують порушення, збирають матеріали і передають ці матеріали в суд. І вже тільки суд зможе вирішити, чи штрафувати вас, чи ні, знову ж таки, від 17 до 34 тисяч гривень. Розмір покарання визначає суд, і ви знову ж таки маєте право і можливість цей штраф, якщо можете, скасувати в суді. Як скасувати цей штраф в суді, я теж розповідав у своєму іншому ролику. Я думаю, він буде для багатьох корисний, тому на всяк випадок залишу посилання в підкасті, щоб ви змогли ознайомитися. Трішки з теорією розібралися, а тепер давайте йдемо по сухій практиці. Візьмемо, до прикладу, саме популярне питання. У мене ресторан. Як мені діяти, як мені працювати, якщо ми в червоній зоні? Знову ж таки, цей приклад з рестораном буде характерний і для перукарні, і для майстерні, і для всіх інших видів діяльності, які заборонені в червоній зоні. Ресторан я беру просто для ілюстрації. Згідно постанови, якщо у вас ресторан, ви працюєте на виніс чи на доставку, ви можете працювати, в принципі, без жодних обмежень. Тести, сертифікація і так далі не має абсолютно ніякого значення. Але якщо вашою задачею є прийом відвідувачів всередині приміщення, тоді в такому випадку і ви, тобто ваші працівники, ви як підприємець, і ваші відвідувачі, перебуваючи в червоній зоні, мають мати документи сертифікації з двома дозами, одна підходить тільки для оранжевої зони. Також має бути обов'язково, якщо немає сертифікації про імунізацію, тест про відсутність хвороби, довідка про те, що людина перехворіла, або особі має бути до 18 років. Тоді ви її перевіряти не можете. Тут насправді виникає одна життєва дилема. Представимо собі, що працівник вперся, або не хоче взагалі казати про свою імунізацію, або каже, що він цього робити не буде. Що мені робити? Ви знаєте, справді, тут є проблема, і кожен такий випадок, він вирішується дуже індивідуально, але загальні рекомендації є такими. По-перше, звільнити ви цього працівника, звичайно, що по закону не можете, але, наприклад, ви його можете не допускати до роботи, зобов'язати його взяти відпустку за власний рахунок. Ну або знову ж таки, можете допустити цього працівника до роботи і ризикувати отримати штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Кожен має прийняти рішення індивідуально і прийняти на себе чи не прийняти на себе той ризик, який ставить зараз перед нами держава. Проте працівники – це ще та категорія людей, на яких, давайте будемо відверті, ви можете впливати. А от відвідувачі – це та категорія осіб, на яких ви, в принципі, впливати не можете, але від них ви теж залежите, тому що, щоб їх приймати всередину, ви маєте перевірити їх або імунізацію, або тест, або перевірити документ, який підтверджує, що їм, наприклад, менше 18 років. Чи є якась пряма норма закону, яка вам дозволяє перевіряти це у відвідувачів? Насправді, такої чіткої норми закону немає, але ми виходимо від зворотнього. Представимо собі, що до вас прийшов відвідувач, і ви просите, будь ласка, пред'явіть ваш сертифікат, щоб ми могли вас впустити всередину. Він каже, я нічого пред'являти не буду, ви мене зобов'язані впустити, якщо не впускаєте, я викликаю поліцію. Насправді, в даному випадку, скоріш за все, ви можете не хвилюватися про виклик поліції, тому що поліція, скоріш за все, приїде, роз'яснить права і обов'язки вашому злісному відвідувачу, а вас оштрафувати навпаки не може, тому що ви правильно зробили, ви не допустили вчинення правопорушення, а саме порушення умов карантину, і відповідно тому не допустили, власне, потенційного порушника до себе в заклад. Тому проблем з поліцією у вас не буде. Але тут з'являється ще одна життєва дилема. Очевидно, що чим більше клієнтів у бізнесу, тим бізнес прибутковіший. І звичайно, що хочеться обслужити побільше клієнтів і нікому не відмовляти. Тут насправді станом на зараз держава, на жаль, ставить перед підприємцем питання таким чином. Якщо ви приймаєте неімунізованого відвідувача, ви це робите свідомо, ми прийдемо, якщо ми прийдемо, так? І тоді вас оштрафуємо. Відповідно, якщо ми вас не помітимо, ну, вам пощастило на цей раз, можливо, помітимо на наступний раз. Давайте тепер трішки підіб'ємо підсумки. Якщо у вас перукарня, ресторан, якась майстерня, якийсь побутовий магазин, в такому випадку в червоній зоні ви можете працювати без
проблем, але за умови імунізації двома дозами, за умови наявності тесту, що ви не хворі, і цьому тесту не більше, ніж 72 години, або якщо у вас є довідка про виздоровлення, який не більше 180 днів, або ви особа до 18 років. В такому випадку локдаун на вас не поширюється. Так само ввічливо ці документи ви маєте перевіряти у своїх відвідувачів. Якщо вони відмовляються це пред'являти, ви, на жаль, змушені їх або не допустити, або допустити і ризикувати штрафом, який, можливо, ви оскаржите в суді. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли зрозуміти, як приблизно поводити себе в червоній чи оранжевій зоні карантину, яка дає можливість працювати з наявності певних документів, таких як імунізація чи, наприклад, тести. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково поставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних роликах, а попереду ще багато цікавого.